У Миколаєві стало на одну дугу жительку більше. Своє сторіччя відсвяткувала культурна діячка Віра Чернявська. В Центральній міській бібліотеці для дітей імені Широкобера та Віті Хоменка відзначили 95-ту річницю з дня заснування закладу. В ефірі телевізійні новини Миколаївщини. В студії для вас сьогодні працює Ганя Голубова. Доброго ранку! У Миколаєві стало на одну дугу жительку більше. Свою соту річницю відсвяткувала культурна діячка Віра Чернявська. У мене було, як вам сказати, добре відношення к людям. Я дуже любила людей. У мене було, як вам сказати, гарне ставлення до людей. Я дуже любила людей і дуже любила працювати. Я дуже багато працювала. Чесно кажучи, у мене день був розписаний на дві половини. Перша половина – це була робота, а друга – це був дім та сім'я. Я дуже любила родину. Саме з родиною та колишніми колегами з краєзнавчого музею сьогодні Віра Чернявська зустрічає свій сотий день народження. Їй сповнилось 100 років, це велике досягнення. Їй виповнилось 100 років, це велике досягнення. Вона піклується про нас, вона нас дуже сильно любить, і ми її дуже сильно любимо. І вітаємо. Чому навчила? Труду навчила. Уважати рідних і близьких. Заботитися. Заботитися, правильно. Да. Що ще? Спасибо. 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 Віра Чернявська під час Другої світової війни служила медсестрою у шпиталі. Потім почала працювати в будинках культури та миколаївських музеях. Наш музей спочатку був третій категорії. Наш музей спочатку був третій категорії завдяки Вірі Павловні. Вона добилася розширення штатів, покращилась наша робота, науково-просвітницька. Поповнились фонди. В результаті музей став другої категорії. Окрім того, було створено під її керівництвом об'єднання 5 філіалів на чолі з головним музеєм краєзнавчим. Віра Чернявська – одна із 8 жителів Миколаєва, яким виповнилось 100 років. Департамент праці соціального захисту населення щомісячно буде перераховувати на банківські установи, жителям, яким виповнилось 100 і більше років, 500 гривень з міського бюджету. Вікторія Чернявська, Андрій Заворотній, телевізійні новини Миколаївщини. В Центральній міській бібліотеці для дітей імені Шури Кобера та Віті Хоменка відзначили 95-ту річницю з дня заснування закладу. Розпочали з привітань. Керівництво бібліотеки поділилося з присутніми своїми досягненнями та нововведеннями. В закладі зареєстровано близько 7 тисяч читачів. Цифра збільшується. Вікових обмежень тут також немає. Книжки беруть і батьки, які приводять сюди своїх дітей. Бібліотекарі розповідають, заклад розвивається в ногу з часом. Наша бібліотека завжди була новатором. Ми завжди щось нове робили, якісь нові форми впроваджували. Ми намагаємося, щоб дитяча бібліотека була не занадто політизована. Більше намагаємось надати дітям можливість отримати інформацію, корисну для навчання, корисну для творчості, якою вони займаються. Я сюди дуже часто приходжу, полюбляю читати детективи та різні казки та фантастику. У мене розвивається пам'ять та словниковий запас. І на цьому ранковий блок телевізійних новин Миколаївщини завершено. Зустрінемось по обід о 13:30. Обов'язково дочекайтесь, новин буде набагато більше.